Село Соколів Бучицького району. Внаслідок різкого підняття рівня води в місцевому потічку відбулось підтоплення 8 будівель житлового призначення на території 5 приватних господарств. В селі Красіїв та село Гранітне Монастирського району внаслідок різкого підняття рівня води в річці Золота Липа відбулось підтоплення 16 будівель житлового призначення на території 9 приватних домогосподарств. А також відбулось підтоплено орієнтовно 22 гектара приватних сільгоспугіїв. На даний час продовжується робота щодо відкачки води в селі Гранітне Монастирського району і спостерігається значний спад рівня води.